обласній державній адміністрації обговорили будівництво унікального для України сміттєпереробного заводу. Загальна вартість проекту складає понад 60 мільйонів доларів. Про переваги та перспективи підприємства – далі у відеоматеріалі. Наразі в області побутове сміття не переробляється, а лише сортується. Все, що не металеве, відправляється на полігон твердих відходів під Миколаєвом. Об'єм нашого полігону має ще 10 років, ми від запланованого. Це означає, що сьогодні ця проблема не стоїть гостро, проте вона перед нами стоїть. Запропонований проект сміттєпереробного заводу передбачає не утилізацію сміття, а його плазмогазифікацію. Тобто сміття проходить первинну обробку, з нього дістають усе пластикове, скляне та металеве. Після чого це вже є біомаса і відправляють в спеціальний реактор. Це не є спалювання, це є відповідне нагрівання. При цьому нагріванні елементи розкладаються на елементарні частини. Ті, що можуть, газифікуються, ті, що не можуть, вони витікають у вигляді стеклошлаку. Стеклошлак є повністю безпечним, його можна використовувати в якості будівельного наповнювача, плитки робити, бруківку робити. А за допомогою високої калорійності газу, що виділився, можна згенерувати електроенергію. Вартість одного такого реактору – близько 20 мільйонів доларів. В пілотному проєкті їх планують побудувати 3. Город будет получать, как нам обещали, ну, есть такая возможность, все равно производным продуктом там является тепловая энергия, которую куда-то надо деть, мы можем получить по цене меньше, чем от традиционных, да, источников. У компанії, яка планує зібрати кошти, спроєктувати та виконати будівництво – своя зацікавленість. Наша компанія безпосередньо буде отримувати повернення фінансування за рахунок генерації якраз електроенергії, за рахунок зеленого тарифу. Інтернаціональна група підрядників стверджує, що будівництво самого заводу триватиме 12-15 місяців. Плідно відпрацювали, об'єднавшись, згуртувавшись. І сьогодні дякуємо вам за те, що ви долучилися до побудови такого величезного підприємства, яке, ми сподіваємось, з'явиться на території Миколаївської області. Наразі готуються документи на землю, де планують розташувати підприємство. А для того, щоб воно з'явилось скоріше, створять робочу групу, до якої увійдуть представники всіх рівнів влади. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.